У Мукачеві сьогодні мало вкотре відбудеться підготовче засідання у резонансній справі, а саме стрілянині, яка мала місце в Мукачеві у 2015 році. Обвинувачують Стойку Романа та Каганця Руслана за кількома статтями. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 345, частиною 4 статті 396, частиною 1 статті 279, частиною 1 статті 345, частиною 2 статті 345, частиною 2 статті 194, частиною 1 статті 263, частиною 2 статті 147 Кримінального кодексу України. На засідання не з'явилися вкотре потерпілі, через яких перенесли і попереднє підготовче засідання. У нас від трьох потерпілих є заяви про розгляд справи у їхній відсутності, і від раз, два, три, чотири, п'ять, і від п'ятьом потерпілим вручено повідомлення належним чином про час і місце нашого сьогоднішнього підготовчого судового засідання. Є сподівання, що на наступні засідання потерпілі з'являться і справа нарешті зрушить із мертвої точки. Фактично з усіма з 25 потерпілих я мав розмову в телефонному режимі. Всі вони не заперечують і принаймні мають бажання висловити свою думку щодо небажання чи бажання прийняття в судовому засіданні. Однак за обмалювання часу не всі заяви до мене надійшли. Заслухавши сторони, суддя ухвалив перенести підготовче засідання на 21 вересня.